Поки втікачі із Донбасу роботу шукають, представники центру зайнятості активно працюють над тим, щоб їм допомогти. Для вимушених переселенців навіть підготували ряд спрощених процедур. Мовляв, люди, котрі похапцем змушені були тікати із войовничого сходу, частенько не мають при собі необхідних документів чи приїжджають на нове місце з нерозірваними трудовими договорами. Усі ці питання працівники служби тепер врегульовують самостійно в районних штабах підтримки переселенців чи безпосередньо у центрі. Надалі даємо їм всі інші послуги, ті, які ми можемо надати з тим, щоб людина була забезпечена як матеріально, якщо там він має право на допомогу, скажімо, по безробіттю, так само, щоб людина була забезпечена роботою. Скажімо, там такі спрощення, наприклад, що члени особистого селянського господарства, вони не подають довідки про членство своєї особистого селянського господарства, тобто якщо це мешканці сільських територій. Саме головне, що ми їм забезпечуємо юридичну консультацію, тобто як зробити все правильно, по закону, щоб потім не було, скажімо, і в них далі якихось проблем. Наразі, кажуть, у центрі зайнятості їм уже вдалося працевлаштувати близько 60 переселенців, котрі стояли на обліку. Найбільший попит поміж гостей зі Сходу, як правило, на робітничі професії. Надії повернутися до рідних домівок шукають втікачі здебільшого тимчасову роботу. Для тих же, хто надумав залишитися на Прикарпатті, утім їхнього фаху немає, у переліку затребуваних тут вакансій організовують перенавчання. Якщо ми маємо такі випадки, коли є професії, які просто у нас тут немає на території області, тому що це ж зовсім інший, скажімо, регіон, зовсім інша економіка, трохи там інша, ніж у нас, то, звичайно, що ми їм пропонуємо перенавчання. Водночас цілий комплекс навчань влаштували для самих працівників центру зайнятості, щоб ті могли надавати кваліфіковану допомогу вимушеним переселенцям. А ще готують спеціалістів, котрі зустрічатимуть вояків АТО.